Влада – одна з тих, хто долучився до акції у довгій балці. Вирішила прийти, тільки-но дізналась про ініціативу. Дівчина переконана, впорядковувати території зелених зон Дніпра важливо і необхідно. Для мене це дуже крута можливість познайомитись, по-перше, із людьми, яким не все одно. По-друге, Олексій казав про те, що це знайомство із зеленою зоною Дніпра для мене, не дивлячись на те, що я тут виросла, я взагалі не знаю про це місце. Наталія дізналась про збір активістів випадково, але жодної хвилини не сумнівалася, треба приєднатися. Впевнена, це класно разом створювати нові місця для відпочинку. Лично мені дуже грустно дивитися, скільки природних зон красивих в Дніпропетровську, і те, що вони не використовуються, о них ніхто не знає. І такі мероприятия дають якраз можливість познайомитися і почувствувати себе частиною якогось вот движу, що ми робимо щось краще. І в той же время, як я вже сказала, створюємо самі пространство для відпочинку. Організатори акції знайомства кажуть, багато містян навіть не знають, що в центрі Дніпра є такий чудовий куточок природи. Тому прагнули показати цікаві місцеві локації та привернути увагу до екологічних проблем цієї території. Бо ж саме дніпряни накидали там купи будівельного та побутового сміття. Люди можуть просто повз неї проходити і навіть не усвідомлювати, що тут є сміття, що тут така чудова природа та екосистема збережена, що тут є річка, яка впадає в Дніпро. Мало хто знає, що в Дніпрі є інші річки, окрім, власне, Дніпра. Гарним завершенням екоакції стало частування учасників фалафелем. Кулінарний майстер зготував його прямо на місці. Була ідея, на самом деле, привлекати увагу яким-то таким неізвісним містам Дніпра. Сделать это каким-то нетривиальным образом. А потом я вспомнил, что я там готовлю фалафель уже лет 10, и, наверное, в принципе, это дело неплохо. И, в общем-то, так это все и зародилось. Незвична акція у довгій балці зібрала кілька десятків небайдужих. Організатори кажуть, вже планують наступну, але точне місце зустрічі поки тримають у таємниці. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».